26 родин Дніпропетровщини наразі шукають своїх рідних у зоні АТО. Проблему зниклих безвісти у Дніпропетровській обласній адміністрації обговорили представники Міжнародного комітету Червоного Хреста разом із народною депутаткою Ольгою Богомолець. Всі, хто розшукує родичів у зоні проведення так званої антитерористичної операції, можуть звертатися у поліцію за направленням на безкоштовну ДНК-експертизу для ідентифікації тіла. З початку бойових дій з передової вивезли понад 1880 решток тіл. Із них 500 вдалося розпізнати. Також на Донбасі ще є поховання і рештки, що досі не вивезли на ідентифікацію. Ольга Богомолець вважає, що Червоний Хрест має піднімати це питання у Мінській переговорній групі, аби домогтися доступу до місць знаходження тіл. Є також матері, які не вірять в те, що їх син загинув, і поки що не здали аналіз ДНК. Тому я ще раз наголошую на тому, що у нас є 300 на сьогоднішній день неідентифікованих, поки що їх профіляє в базі даних. І наголошую на тому, що окремо в мінських переговорах має звучати питання, по якому потрібно дійти до згоди. І ми тут дуже сподіваємось на підтримку Червоного Хреста щодо того, що має працювати окрема група, і ті рештки або поховання, які є на окупованих територіях, вони мають бути, матеріали звідти, рештки мають бути передані в Україну для того, щоб ми могли провести ідентифікацію.